же ми хочемо, щоб сонце ще ранку із нами віталось, присівши на ганку. Щоб мирне небо на усій землі єднало всіх дітей по всьому світу. Хай літають в небі голуби, і мати колишуться в нивах. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Діти України, діти України. Зустрічайте колону вихованців дитячого садочку «Малятко» та колону дошкільної групи навчально-виховного комплексу номер 2.